До вашої уваги ось така приспособа для проточування гальмівних дисків. Взяв ступицю, любу можна взяти, аби вистачило посадочного діаметру всередину диску гальмівного. Ось отвори ці не дуже важливі, бо є піджимне кільце, запресований вал та нарізана різьба для затягування. Кільце, шайба та гайка. Зараз покажу, як встановлюю гальмівний диск. І піджимаємо центром для більш точної обробки. Так, беремо гальмівний диск. Це у нас зі Шкоди Octavia 5х100, але нам не важлива розболтовка. Піджимне кільце, шайба, гайка. Так, центруємо. Отак от піджали ключем. Так. Піджимаємо і запускаємо. Ось така приспособа для гальмівного диску в застосунку.